Дякую вам. Дякую. Я, може, доповню ваш коментар. Ну, то є досить складна справа, справа стипендій, студентів і так далі. Що вони роблять, які праці. На те є окремі комітети, які досліджують ці речі, які вважають, кому, значить, рішають, кому дати. Звичайно, дають, значить, відповідним людям. Час від часу може трапитися, що покажеться не туди. Але, скажімо, китайка, яка дістала цю стипендію, має в пляні перекладати твори Шевченка і так далі. Їздили вже до Гарбіну в цій справі, до Бейжингу. Коли я був в Гарбіні, то я передав з нашого університету цілу пачку українських книжок з інституту, бо там працює двоє науковців, які тепер переключаються з російської, бачите, світогляду на українські, які вперше зрозуміли, що є українці. Бо вони, знаєте, виховані в Москві і на чужій літературі, вважали, що Україна є частиною Росії. Тепер їм відкрилися очі, і ми ті очі відкриваємо далі, даючи іншим. Про Магочого можна мати різні думки. Він написав одну книжку про карпатських русинів, де він говорить про історію і так далі, і ми маємо претензії до нього на цю тему. Очевидно, рішав університет, і його вибрали на цю катедру. Але коли б наші люди мали більше впливів, то його б не були вибрати, були б вибрали когось, може, можливо, більш відповідного. Але одне я скажу, що Магочі дав нам чудовий атлас українських земель, політичний атлас наших земель. Магочі перевів чудову конференцію, яку я мав щастя відкривати на тему Шептицького. Хоч до неї також були певні претензії, бо там один з науковців, значить, про Шептицького, може, не висловився так, як треба. Бачите, наш інститут тепер ту велику працю друкує. Наука – велика річ і надзвичайно коштовна річ. Ми ще дотепер справді не зрозуміли ваги науки. Але якщо ми її зрозуміємо, то ми підемо і ми відкриємо світові очі. Я згадав одним реченням при відкритті пам'ятника нам. З нагоди тисячоліття треба поставити Україну, прошу затягнути, на мапу світу. На яку мапу світу? Політичну. Знаєте, сказати, як Москва її поневолює, як вона сягає, які її території через тисячу років, і де наш народ живе, і до чого він змагає, і яку еволюцію він переходив, і коли він був вільним, а коли не вільним, і чому. Його треба поставити на церковну мапу світу, показати страдання обох наших церков, православної, коли понад 30 митрополитів і єпископів знищили, тисячі наших священників православних, показати мартирологію Української католицької церкви, де всі наші владики загинули, крім одного покійного нашого патріарха Йосифа. Бачите? Показати, як тепер влаги переповнені нашими віруючими. Тисячі наших церков і монастирів зруйновані. Бачите? То я кажу, що значить поставити на релігійну мапу світу і відкрити їм очі. Показати світу мапу лінгвістичну і сказати, як вони нашу мову русифікують. Ви собі уявляєте, що на Україні вже більшість шкіл на російській мові, починаю вже від дитячих садків. Ви собі уявляєте, що 10 мільйонів живе українців поза землями України і немає ні одної школи для них, ні одного журналу, ні одної газети. Що наші університети вже 90% викладають тільки на російській мові. Треба світу і про це сказати. І тому у нас є 3 мільйони у світі. І тому кожен наш допис у газеті будуть читати. Бачите? І з часом то повільний процес. Бо кожен народ має свою долю. Ми не одинокі, що терпимо. Бачите, погляньте на Південну Африку. Погляньте на Центральну Америку, на Південну Америку, на Схід Центральний, війну Ірак-Ірак. Страшні речі діються у світі. А все одно треба давати до відома світу і шукати приятелів. Падеревський колишній, польський, бачите, піаніст, Масарик, колишній професор. Вони продали свою справу чужим, могучим світа цього. І заприязнившись з ними, вони здобули для своєї держави певні, бачите,
чинні теж. Але хто може це робити? Люди, які йдуть на становища, здобувають високі місця, але при тому лишаються українцями. Бо не штука піти і служити іншим і не помагати українській справі. То діялося від віків. Штука противна – піти, здобути місце і сказати «Я є українець». І тоді вони кажуть «А, ти українець? Дивись, кого вони мають». І тоді вони респектують цілий народ. Або противно, коли народ респектує таких, то вони кажуть «Дивись, а що то за народ?» Так що одне другого тягне. Дякую. Питався я нашого дорогого гостя, чи ще можна ставити питання? Він каже, так, прошу, якщо ще має якісь питання, то прошу ставити. Отець він. Я так побачив із нашої публіки, що між нашими джентльменами є так само чимале число наших ледіс, наших пань. І чи не випадало би, може, для доповнення того, що сказав наш дорогий гість, доктор Саверин, як президент тої світової нашої організації, він є тут між нами зі своєю дружиною. Його дружина, пані Оля, так само визначене місце займає серед нашого українського зорганізованого жіноцтва в Альберті, родині, здається, вашій отче Августине. Як мені відомо, ви з Альберти походите, правда? Ану, бачите, ану, звольмо, хай буде мені вільно запропонувати, запросити до слова нашу дорогеньку пані Олю, може вона ще схоче трошки від жіноцтва, те, що нам сказали. Ми маємо 29 відділів, я є головою якраз тепер на Альберту. Ми, так як і ви, маємо різну активність. І від них, ваших посестер, всім вам привіт. Не тільки жіноцтву, а й всім вам присутнім. Я також з цієї нагоди, що я тут вже є, закликаю вас далі працювати, бути остоєю ваших родин, дбати про ваших чоловіків, так як завжди ви, напевно, їх підтримуєте і допомагаєте. Виховуйте ваших дітей, і не тільки дітей, але внуків, бо ми ніколи не можемо позбутися обов'язків супроти дітей. І навіть якщо не маєте своїх дітей, допомагайте нашій молоді. Молодь – наш найбільший скарб. Дякую вам, бажаю вам успіхів і все найкраще. Шановний гість,
об'єднанню наших організацій. Знаємо, що 4-й Конгрес вільних українців завжди надзвичайно важливе завдання пояснити, чи так би сказати, довести до спільного знаменника цей двоподіл, який стався на терені Америки. Чи з преси вам відомо, що справа досить затягнулася? Чи є які-небудь вигляди, щоб перед 5-м Конгресом вільних українців ця справа була полагодна? Дякую, гарне питання. На останній нашій сесії це саме весне питання хтось поставив і відповів на нього пан доктор Ворог, який працює від так званих нейтральних. Можете бачити, вже є три групи. УКК, Українська координаційна рада і так звані нейтральні, тобто організації, які не належать ні сюди, ні туди. Між ними є професіоналісти, адвокати, НТШ, пласт і так далі. Ті так звані нейтральні. Ворог сказав, що, доктор Ворог сказав, що далі є надія. І в тому дусі, знаєте, йому забили браму, знаєте, і сказали, дай Боже, дай Боже. Я не дуже то оптимістично дивлюся на це. Бачите, такі речі трудно уявити. Подивіться на наші партії. Одна УУН понад 40 років тому розбилася на кілька відламів і досі не з'єдналася. Бачите, вони розбилися на кілька тепер вже частин і трудно. І я навіть не вимагаю, значить, тепер об'єднання в одному комітеті. Знаєте, що неможливе вже, що розійшлося, лишіть так, як є. Що я хотів, що я пропоную далі, то є, щоб вони об'єдналися вже як УКК, і як УКРАДА, і як нейтральні. Щоб вони створили ще вище тіло понад себе. Знаєте? Бо я розвідував, я говорив з Владимиром Лостином, я говорив з Ігнатом Білинським, я говорив з доктором Іваном Флисом, я говорив з доктором Ворохом, я писав до них листи, вони мені відповідали. УКК каже, ми маємо традицію, чому міняти? Українська координаційна американська рада, чому, що злого з ім'я? А там ті кажуть, ну, ми вже зірвали то ім'я, ми вже маємо друге ім'я, наше товариство, координаційну раду. Запропонували третє ім'я Український Конгрес Америки. По-моєму, гарна назва. І чому не післати одному і другому товариству своїх делегатів до цього і створити надрядне тіло і все одно разом працювати? Бачите? Проблема вже задалеко, мабуть, зайшла, щоби повернутися до справжнього такого вже унітарного товариства, як було колись УКК, чи до такого, як є, скажімо, Комітет українців Канади. Але можна створити надрядну організацію і з неї спільно працювати. Те саме відноситься, очевидно, на полі політики. Я не кажу, що вони вміють тепер об'єднувалися, мільниківці, бандерівці, двійкарі і так далі. Але я кажу, чому ви не з'їдетеся разом в одну організацію політичну? Назвіть її, як хочете, і разом співпрацюйте, і разом виступайте. Бачите? А це вже можна зробити, якщо б вони мали трошки доброї волі. Шановний прелегент, пан президент, в своєму так обширному і надто цікавому слові, вже найзадов про таке, що воно є досить корисне і конечне, і потрібне. Поїздки
на Україну, так само контакти з приїжджими сюди. У мене таке вернає питання, знаєте, чи справді всі поїздки, які туди відбувалися, і навпаки, які приїжджають сюди люди, чи вони є надто корисні? Всі. Бо знаємо, що в більшості ті, які приїжджають сюди, принаймні так звані різні містечки, групи, більше є інспіровані Москвою і для спеціального завдання. І люди в більшості є добирані люди. І вони часто перехитрують людей, звичайно, які вірують в їхню пропаганду, яку лише, а вони з того метою приїжджають на Захід. Що, мовляв, там все їх в порядку, там нічого немає такого, щоб супротивило комусь. Там вже є українізація на 100% і тим інше. Таке саме, як там їдуть люди. Боже, в мене виникає то питання, знаєте, чи варто, так би сказати, пропагувати, знаєте, масове відвідування радянської України чи взагалі СССР. Я думаю, що не варто було би пропагувати, знаєте, ну як хтось має бажання чи спеціально, але масове, я побоюся, знаєте, що ми можемо часом дещо, бо ми вже маємо деякі ознаки, що воно може тут послабити навіть наш організм, який до тих пор буде дуже такий, так би сказати, відпорний до все. Дякую. Дякую. Добре питання. Я особисто стосуюся старої засади «Пізнайте правду, а правда визволить вас». Я особисто не боюся за тих, що розумію справу. Мене ніхто не переконає, що комунізм, атеїзм, знаєте, імперія, русифікація є щось добре для нашого народу. І я Грушкіна, знаєте, Грушкіна на вербі не повірю ніколи. Очевидно, що вони стараються післати людей, знаєте, відповідних для пропаганди, але вони мене не наберуть. Знаєте, не наберуть. А рівночасно, навіть якби хтось поїхав, як, скажімо, їдуть туди, що вони їм покажуть? Людина, яка очитана, знає нашу історію, літературу і так далі, знає, що вони роблять, вона також не повірить у їхній, бачите, полегші. Так що нема чого нам у вільному світі за окремо боятися. Один мій приятель, який недавно був на Україні, вернувся і розказав, значить, як вони його там водили і старалися показати. Знаєте, потьомкінські села і всякі ціво. Він каже, а я їм що казав, це все брехня. Це все не є правдиве. І доказував їм. А потім приїхав один до нього звідти з України, і він його поводив по мізки, по торонках. І на кінець питається той, що з України приїхав. Слухайте, каже, я мушу здати звіт з моєї поїздки, що казав. А він каже, кажіть, що я бандерівець. Кажіть, що я ненавиджу систему комуністичну. Кажіть, що якби сьогодні була війна, то я буду далі воювати. Знаєте, бо я, каже, був у дивізії колись. Каже, кажіть, що хочете про мене, ну але той стісняється, бо він, знаєте, вже з ним тиждень ходив по місті, розумієте, дістав подарків від нього. Він каже, ні, звітуй точно так, як є. Нічого не бреши і не крий мене, бо воно є так, як є. І кажи їм, що мене болить. І кажи, що я молюся щодня, щоб імперія упала. Знаєте? Той так став, почухався в голову і каже, ну, прийдеться писати. І цей мій колега каже, хай пише, що він мені тут зробить, як я тут маю боятися їх? Ні, каже він, не буду боятися. Мало того, він йому каже, слухай, випростуй хребет, починай кидати камінням так, як палестинці кидають на Україні. Як це так, що мільйони поляків організуються, що була праська весна, що було мадярське повстання? Ну, каже, у нас також деякі розрухи були, вже той признається. Каже, але у нас це завжди, каже. Каже, здавили, здавили. А він каже, бо недосик вийшло вас. Знаєте?
І вже тоді один другого зрозуміли, знаєте, і в тому дусі треба брати. Але, пані і панове, не дай Боже, щоб ми, бачите, прийшли до стану, щоб ми не прийняли і не говорили з нашим братом і сестрою з України. Там є такі 50-60 мільйонів нашого народу. Хай вони по-російськи в більшості говорять, знаєте. Але не своєї вини, не зовсім зі своєї вини вони так роблять. Бачите? І ми мусимо, бачите, змагати до тої самої цілі. Ми їх усвідомлювати, а вони нам розказувати, знаєте. І, очевидно, завжди пам'ятаючи, що ворог старається нас поділити. Хто нацьковує поляків на українців? Росіян. Хто нацьковує євреїв на українців? Росіян. А противно українців на поляків, а українців на євреїв. Усі протиєврейські книжки де виходять? В Києві. Росіяни не дурні. Чого їм друкувати у Москві? У Києві. Будуть друкувати, бачите, усі сіонські, розумієте, протоколи. І ми повинні це пам'ятати. Мало того, я своїм приятелям, полякам, час до часу кажу, такі ви дурні, як і українці. Бачите, коли б ви з українцями браталися, то вас 35 мільйонів, нас півсотні мільйонів, знаєте, а ще чехи, а ще мадяри і так далі, балтійські народи, яких 100 мільйонів разом, то ми б створили ту потугу, що нам не були б страшні ні росіяни з одної сторони, ні німці з другої сторони. І я кажу полякам, одного дня будете, як не поможете українцям, не будете солідарні з ними, будете такою самою республікою в СССР, як українська. Вони кажуть, неможливо. Я кажу, можливо. Можливо, кажу. Одного дня будете просити, щоб прийняли в сім'ю народ слов'янських народів і польську, знаєте, соціалістичну республіку. Кажу, вона вже є соціалістична, вона тільки ще є дотепер не братньою. Але вона, кажу, за одне покоління, знаєте, і буде братньою. З'їдять нас, з'їдять вас ще скорше, кажу, ще скорше. Зокрема, якщо українці дозволять на те, щоб вас з'їли. А вони мають свій спосіб з'їдати народ за народом. Так що, не всі вони корисні. Чому не корисні? Бо деякі наївні, знаєте, подаються на пропаганду. Але для тих, які не є наївні, знають, з ким вони говорять, то для тих страху немає. І нам треба, бачите, говорити так, як воно є. Недавно, я ще, може, продовжу на цю тему, приїхали тут до Едмонтону один чоловік. Знаєте, і його вітають, і гарно, він зі Львова приїхав пілот. І мій колега дивізійник, бандерівець, його прийняв до себе до хати, бо той рідняк. І він його, значить, дуже гарно прийняв, два тижні возив, купував і так далі. Я на кінець кажу, ну як? Ну, каже, ти знаєш, каже він, все добре, тільки, каже, він з того, зі Львова їздить тільки до Москви, і в нього жінка росіянка. Знаєш, каже, а у нього, каже, троє дітей. А я кажу, ну. Ти знаєш, каже, я говорив з дітьми, по-українськи говорю, каже, чудово. А я кажу, ну, то який твій висновок? Каже, простий. Виглядає, каже, що та росіянка, в нього жінка, добра жінка. Пані і панове, пам'ятаємо, що навіть росіяни, які там живуть на Україні, з часом стають українцями. Земля має величезну силу. Знаєте, всякати, всесати в себе всі елементи. Знаєте, як Україна створилася? Де поділися ті всі половці, печені і так далі? Вірмени і тим подібне. Безліч племен розлилося, бачите, на цій території. І з часом, бачите, земля вибрала їх. Знаєте. Так що не можна на ті речі дивитися з нашої тільки такої коротенької точки зору, з нашого життя, треба дивитися історичними очима. Пані і панове, ще століття тому Україна мала скільки населення, як Росія?
тепер Україна має приблизно, є в Росії, значить в СССР є приблизно 60 мільйонів українців, а росіян 120-130, деякі кажуть 140. У який спосіб? Всисають в себе інші народи, включно і з нашим народом. Не відпихаємо наших приятелів, те, що я казав, помішані подружжя тут, знаєте, робімо з них приятелів. І також із нашими братами і сестрами там, якщо Україну маємо збудувати, то вона, бачите, буде така, якою і збудує наш народ на рідній землі, а не такою, як ми, можливо, хотіли б, може була б і добре, як ми хотіли б її будувати з Англії, чи з Канади, чи з Америки, чи з Бразилії. Там рішається доля нашого народу. І того, тому... Співвідношення співпраці між представництвом Гельсінської групи і Світовим конгресом вільних українців. Дякую. Гельсінська. Бачите, Гельсінська група, тепер перебрав її Руденко. Ми попросили Руденка тепер на промовця, щоб сказав нам про ситуацію в Україні. Ми попросили, попросимо всіх, які хочуть прибути з Гельсінської групи, сюди до нас на конгрес. І взагалі конгрес є громадська організація, на яку кожен, в кого б'ється українське серце, повинен прийти і йому допомагати. Чи вони прийдуть, я не знаю. Як будуть до них окремі партії, люди ставитись, я не знаю. Але, пані і панове, політика, бачите, от навіть в Англії подивіться, і різні партії, а все одно вони є англійці. І все одно вони вміють зі собою співжити. В Канаді, в Едмонтоні є біля 50 різних національностей і рас. Є безліч різних церков. А всі разом толерують себе і разом живуть. Минулися вже часи, коли було, знаєте, один імператор, один цар, одна церква, один народ. Тепер це все поволеньки вимішується. Бачите, далеко пішли ці речі вперед. І ми повинні також зважати на те, що оця Гельсінська група, бачите, ну, що казати? Ми можемо сперечатися з одним чи з другим нашим партійним провідником, з будь-якої групи ОУН. Але я завжди кажу, він віддав життя за Україну. Чого ти в нього більше можеш хотіти? Пошануй, до котрої б ти групи не належав. Якщо він за ту Україну віддав життя і боровся так, як він хотів її бачити, він віддав найвищу жертву. Так що поклонись йому низько. Якщо хто сьогодні терпів за ту Україну, навіть якщо він помиляється щодо системи, прийми його, бо він брат твій. І ми мусимо розуміти себе і толерантно ставитися до себе. З'єднано, солідарно. Бо тільки тоді ми зможемо осягнути нашу ціль. Дякую і думаю, що на тому ми будемо кінчати наші ширші інформативні сходи сьогодні. І в імені всіх нас я дозволю собі вам, пане президенте, зложити щиру подяку за те, що ви в товаристві своєї дружини зволили прибути до нашої організованої громади сьогодні і дати нам направду так дорогоцінну, надзвичайно цікаву доповідь, яку ви в такий майстерний спосіб зуміли передати нам і тим самим спричинилися до духового піднесення нашої громади. Щире спасибі вам! І бажаємо вам
як найкращих успіхів у вашій так відповідальній праці на цьому надзвичайно визначній позиції нашого суспільства в Західному світі. Щастива Боже і добрих успіхів у ваших замірах. Ваші оплески, що ви направду щиро прийняли наших клієнтів. А тепер я ще маю попросити.